Участь у найзапекліших боях Луганського напрямку, визволення міста Щастя від російських найманців та 2 сотні державних нагород. Із них 65 – посмертно. Окремий штурмовий батальйон «Айдар» святкує 2-ту річницю. До складу військової групи увійшли добровольці з різних куточків України. Переважна більшість героїв вже демобілізовані, однак у разі потреби знову поїдуть на фронт. При потребі, якщо будуть загострені бойові дії, я думаю, у більшості, хто є присутність бійців тут, вони під командуванням підуть також далі воювати. Я думаю, ніхто не залишиться, всі підуть знову туди, тому що багато втратили, і ці втрати заставлять нас піти знову туди. Тендітна білявка Світлана була командиром зенітного розрахунку батальйону «Айдар». Визволення Щастя згадує із завмиранням серця. Нині демобілізована та як волонтер підтримує побратимів. «Айдар щойно видвинувся на позиції, тому він потребує підтримки. Вони зараз потребують і генераторів, відповідно, тому що без світла в бліндажах, потребують оббивки для стін бліндажів, дощок, такої підтримки, і крім того, продовольчих також товарів». Прийшли з фронту та розпочали розвивати молоде покоління. Бійці «Айдару» створили спортивний клуб для школярів. Секції розташовані у Львові, Вінниці, Києві, Житомирі та Дніпропетровську. Хлопці займаються силовими єдиноборствами, беруть участь у змаганнях. Нещодавно повернулися з Європи, там вибороли 4 золоті медалі у козацькому двобої. «Я був на багатьох змаганнях, перемагав, іноді програвав, але це нічого. Я ніколи не засмучувався. Продовжував займатися далі і ще з більшою наснагою. Із двома першими місцями я повернувся з чемпіонату Європи. Я займаюся кікбоксингом 2 роки. Чесно, кількість своїх нагород навіть не рахував. Зараз батальйон перебуває у Мар'їнці. Із першого складу лишилося 10. Однак, як кажуть самі бійці, колишніх айдарівців не існує. Маргарита Стецюк, Євгеній Савицький, UATV.